Майже 4 тисячі російських військових з усією технікою і боєприпасами розташувалися на півночі Кримського півострова. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. За його словами, військові розташовані невеликими тактичними групами від Каркінійської затоки до Арабатської стрілки. Окрім того, росіяни продовжують активну повітряну розвідку з використанням безпілотників. Один безпілотник українські військові зафіксували під Маріуполем та два на кордоні з тимчасово окупованим Кримом. До того ж, 17 вересня українські прикордонники завадили спробі незаконного вивозу зброї та боєприпасів з району проведення АТО. Під час огляду автомобіля людей, які видавали себе за волонтерів, біля Маріуполя прикордонний наряд виявив 15 гранат та 10 пачок набоїв різного калібру.